Уже рік, як після звільнення від росіян Снігурівщини, що на Миколаївщині, саперні підрозділи ДСНС щодня знаходять вибухонебезпечні предмети, якими ворог просто нашпигував усе навкруги. Саме місто Снігурівка та навколишні села пережили 9 місяців окупації. Від російського нашестя оговтуються досі. Росіяни залишили по собі багато руйнувань, замінованих полів, обійств і доріг. Пожежно-рятувальна частина практично наново відновила свою роботу. Загарбники знищили усе – і автівки, і техніку, потрощили і саме приміщення. Та після деокупації всі рятувальники повернулися до роботи у рідне місто. Пан Ігор, заступник начальника 24-ї державної пожежно-рятувальної частини, згадує, як разом зі своїми побратимами повернувся до звільненої Снігурівки. Ось таким було його рідне місто після 9 місяців окупації. Усюди розбита техніка та величезна кількість мін, які залишили росіяни. Не вціліла і сама пожежно-рятувальна частина. Під час заїзду сюди це був трошки жах. Після звільнення Снігурівки, яке ми прибули, тут у нас на пункті зв'язку частини нічого не було. Столів не було. Нічого нового, все поздирало, карти теж не було, всі голі стіни були, все повитягували. Після того, як тут жили окупанти, довелося вивозити сміття та наводити лад кілька місяців, повністю ремонтували спецавтівки. В автомобілі не було колес, був відкритий капот, орки позабирали всього деталі автомобіля. Це була наша робоча техніка і мені було боляче дивитися на це. Окупанти зайшли в місто торік 19 березня. Спочатку почали обстрілювати будинки. Працівники ДСНС вже, будучи без зв'язку, ще встигли виїхати людям на допомогу і самі потрапили під ворожий вогонь. Пройшли обстріли приблизно там 5-6 ранку це було. Було загорання трьох будинків. Там були постраждалі люди. Це були приватні будинки, декілька вулиць. Під час гасіння пожежі почався знову обстріл Снігурівки. Пан Ігор був на чергуванні, коли росіяни вдерлися в пожежно-рятувальну частину. Направили зброю, сказали виходити всім на вулицю. Один там, звісно, був на емоціях і казав так, щоб швидше вони вийшли, давайте одного застрелимо, і вони скоріше вийдуть. 4 доби загарбники тримали працівників ДСНС у частині. На гасіння пожеж виїжджати не дозволяли. Знаючи, що знову були обстріли і горіли будинки, ми в них питали, а ми будемо виїжджати на ці будинки, допомагати людям? Вони сказали, поки ні. Усім працівникам цієї пожежно-рятувальної частини разом з родинами вдалося виїхати з окупації. Уже після звільнення міста абсолютно всі повернулися. Роботу пожежно-рятувальної частини відновили, та працівники ДСНС досі розміновують район. Вся Снігурівщина, всі дороги, посадки, будівлі були заміновані. Ну, перші дні було дуже важко. Євген разом зі своїми побратимами одним з перших почав розмінування. Роботи надто багато. Вороги підступно закладали вибухівку куди лиш могли. Там канал, щоб не могли запустити воду, тому що був замінований кожен метр клаптик цього каналу, було все в мінах пастках. Доходило до того, що між плитами також були міни-пастки, що їх не було видно. У полях величезна кількість боєприпасів та протитанкових мін. Ось це знайшли лише на одній ділянці. Було знайдено біля 22 артилерійських снарядів 152 мм калібром. От було, їх було вилучено, буде транспортовано на місце збору вибухонебезпечних предметів. Уберегти життя саперів допомагає спецтехніка. Цей роботизовний комплекс надає нам можливість цілком безпечно займатися підривом боєприпасів. Це боєприпас 9М210. Які в даному випадку, в залежності від зривателя, який в ньому застосовується, може мати саме ліквідатор. Ми зараз до нього під'їхали, він може мати небезпеку стосовно роботи саперів. Такої небезпеки в звільненому від росіян районі ще надто багато, на десятиліття, кажуть працівники ДСНС. Та обіцяють працювати ретельно, аби на рідній землі люди жили спокійно. Луїза Ірьоміна, Даніл Сліж, Факти СІТВ, єдині новини.